Світлана Сенчук вже понад 10 років працює контролером цеху на Вінницькому підприємстві, яке виготовляє паперове та картонне пакування. Для безперебійної роботи цього цеху потрібно постійне енергопостачання. Дівчата працюють з мішками, вони роблять і готову продукцію, і напівфабрикати. Напівфабрикат – це в нас є напівавтоматичні станки, які вже доробляють цю продукцію. На різні корма, і під цементи, і під сухе молоко. Наша продукція розходиться крізь, і за кордон також. Підприємство не скорочувало виробництва навіть у часи затяжних блекаутів. Спочатку рятувались генераторами, але вони не могли забезпечити безперебійну роботу пакувальних ліній. Аби убезпечити підприємство і стати енергонезалежними, на виробництві переходять на альтернативну енергетику. Тепер на даху 217 сонячних панелей. І так, 124 кВт, сума інвестицій? Десь в районі 2,5 мільйона гривень, виходить. Угу. Тобто близько 23-24 тисяч гривень за кіловат встановленої потужності. Да. Реалізували енергоощадний проєкт за півтора місяці. Також за рекомендацією підрядника встановили додатковий захист сонячної електростанції – спойлери. Для чого використані ці спойлери позаду? Для того, щоб вітрове навантаження ніяк не відобразилось на стійкості, скажімо, панелі. Економічні плюси від роботи САС побачили вже у лютому, який цьогоріч видався сонячним. Розрахунок мій справдився, те, що я якби планував, я, в принципі, і отримав. Навіть для зимових місяців мені картинка видалась кращою. Звичайно, січень був не сонячний, там була маленька генерація, але в лютому вже був хороший старт і хороша компенсація. Ми маємо приблизно 50% компенсації споживання за рахунок сонячної енергії. Аби частково компенсувати витрати на встановлення сонячних панелей, підприємство подало заявку до міськради. Програма підтримки вінницького бізнесу, який переходить на відновлювані джерела енергії, стартувала у квітні минулого року. 13 підприємств, які впровадили сонячні електростанції на виробництві, вже отримали грошову компенсацію. Децентралізована генерація електричної енергії дозволяє проходити і блекаути, і разом з тим, враховуючи вартість транспортування і самої електричної енергії, економити суттєво на підприємствах. Сьогодні ми на 14-му підприємстві, і, як говорить нам сьогодні власник цього підприємства, він планує кошти, які можуть бути отримані від цієї програми, реінвестовані в розширення виробництва і лінійки того товару, який він виробляє. Півсотні підприємств Вінницької громади вже встановили сонячні панелі, забезпечивши вироблення 11 мегаватт електроенергії. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».